Локдаун у дії. На Черкащині поновили масові перевірки закладів харчування і торгівлі. Туди з 8 січня навідуються представники Держпродспоживслужби та правоохоронці. Усе це пов'язано із посиленим напередодні карантином. Чи дотримуються підприємці Черкащини правила цього локдауну, знає Анна Савич. Під прицілом перевіряльників – центр міста. На почин тутешній супермаркет. З порогу – перші порушення. У нас безконтактний. Безконтактний. Ви нам це покажете, так? По-моєму, у нас його тільки що вивозили, забирали на інший магазин. Так, а листи нам температурний скринінг? Ні, не покажу Допуска. Зараз. Чому? Не покажу зараз листи. А чому? Ви не ведете їх? Ведемо, але зараз не готова вам показати. Також тут немає маркування на кошиках, що ті продезінфіковані, та смітника для масок і рукавичок. А ще тут можна придбати заборонені товари. Заборонений продукт у вас виставлений на стелаж. Побутова хімія ви маєте на увазі? Побутову хімію можна, побутову хімію. А рядом у вас там одноразові пластикові посуд і все остальне. Він не входить в перелік того, що можна зараз торгувати. Про всі порушення ревізори пишуть в акт і обіцяють повернутися з перевіркою. Тоді як керівництво супермаркету запевняє, виправляться вже найближчим часом. Будемо працювати сумлінно. На черзі – крамниця із солодощами. Тут і дезінфікувальних засобів удосталь, і на індивідуальний захист звертають увагу. Продавчиня каже, до нових правил із часом призвичаїлися. От тільки насумують за звичним плином покупців. Мовляв, їх у локдаун значно поменшало. Тяжко було на початку, зараз вже попривикали, робимо. Будемо боротися, щоб все було добре, щоб вже, може, хоч на весну вже будемо дихати вільно. Далі у списку перевіряльників – кафе грузинської кухні. Відвідувачів усередині немає. Із 8 січня заклад працює лише на доставку та самовиніс. Ми користуємося сервісом служби доставки. Там на вході вказано, тобто можна робити замовлення або через їх сайт, або ж дзвонять безконтактно. Нам ми робимо замовлення і визиваємо кур'єра, якщо вони бажають. Або ж роблять наперед замовлення, потім приходять, просто забирають, розраховуються і відходять. Тим часом у сусідній кав'ярні ревізори помічають відвідувачів. Прийшли ці дві жіночки своїми руками. У вас беруть трубочки, беруть кришечки на каву. А якими руками вони беруть, а потім після них хто прийде, буде брати. Усе це перевіряльники фіксують письмово і попереджують. За другим разом заклад уже матиме штраф. Перевірки будуть тримати період всього карантину по коронавірусній інфекції. Кожен день проводяться перевірки фахівцями нашого управління і Національної поліції. Лише за перші вихідні локдауну на Черкащині вже провели до 1000 таких перевірок. Найбільша кількість порушень виявлялась в нас в містах, в обласному центрі міста Черкаси, в місті Сміла, Умані, а також в Звенигородському і Золотоніському районах. За наслідками цих перевірок на порушників складено 11 протоколів про порушення санітарного законодавства. І керівників суб'єктів господарювання направлено 43 приписи, пропозиції щодо усунення виявлених порушень та недопущення їх в подальшому. Анна Савич, Нікола Здубінський, Віка новини.